Ну, поки Таня буде чекати подарунку, я не можу не розказати вам про те, що у нашій студії вже з'явилася наша прекрасна перша гостя. Це Євгенія Пірог, дитяча письменниця, сценарист, популяризатор дитячого читання, автор та ілюстратор книжок. Ой, як багато усього. Доброго ранку вам. Доброго ранку. І оскільки сьогодні особливий день, то я теж хочу почати з подарунків. Моя мрія здійснилася. Перше, я точно знаю, що ті, хто приходить в ранковий ефір, вони мають такий досить метушливий ранок, заклопотаний, і, можливо, і не знають, що їх чекають подарунки, але чекають. Навіть от в таких висотках ті, хто живуть, вже десь на даху збираються подарунки, хто вже їх побачив під своєю подушкою. Ось вам такий для настрою вашу студію. Клас. Але це ще не це. Це ваш малюнок, так? Так, це мій малюнок, бо письменники бувають такі, бачите, що і вигадують і пісні, і малюють. Клас. Таня. Це ілюстрація того, як я вже, як я собі уявляю те, що під нашими диванами знаходиться. Так, так, так. Причому там кожен бачить своє. Так, це я це побачила. Філософська така річ. Взагалі, кожен бачить щось своє. Так, взагалі, насправді, такий день чудовий, який дає можливість нам от подумати, що є добро в нашому житті, навіщо воно, як його творити. І, власне, це абсолютно така річ, яка йде від душі, і не треба надто перейматися. От можна зробити просто таку листівку до вашої композиції. Це тут теж подарунки. Це, власне, порада така і батькам, родинам. От використати цей час, коли ми вдома, коли ми маємо можливість кілька от святкових днів побути разом, бо це дуже слушний момент почути один одного і відчути оце добро, яке є в світі. І займатися творчістю. Так, так? Тобто, саме так. Це такий тортик, я так розумію, чи теж тортик, кожна людина подарунки, може собі вже подарунки. Це от на що тебе вистачить уяви фантазії. Солодкого хочеться, тортик хочеться, одразу. Хочеться. Ви не дарма згадали, у нас сьогодні дивовижний день, бо ви згадали про солодке, а в мене є отака книжка, яка називається «Кіт Мармур» і «Різдвяні пряники». Угу. І окрім того, що «Кіт Мармур» розповідає таку затишну і детективну історію, яка сталася напередодні свят в родині, де є діти, все, то тут найсмачніший фінал – це є рецепт. Ось і котик, який розказав історію. І рецепт пряників – і випробуваний вже читачами рецепт, тому можна тут спробувати за цим рецептом зробити солодощі і от розмалювати. Скільки ми пам'ятаємо, пані Євгенія, це ваша нова книжка «Кіт Мармур». Розкажіть взагалі історію її створення. Давайте розпочали, поговоримо про книгу. Знаєте, от знову повертаюся до таких от щемких родинних подій, бо писалася історія на Різдво в 15-му році, коли дуже була скрутна ситуація от емоційно в країні. І мені з дітьми хотілося не втратити цей святковий момент, святковий цей дух, та, оце не забути, а якось побачити більше добра от в тому світі, який так от злостиво так от насувався на країну і емоційно. І тому ми залізли на диван, повкривалися пледиками, почали вигадувати, от які пригоди, яка історія могла бути. І, власне, цю історію про кота, який розповідає, спостерігає, що відбувається, от ми вигадали разом з дітьми. Ага, тобто це така от книжка у співавторстві з дітками. Так, так. Дуже креативно. Ви прийшли до нас у студію в такому яскравому вигляді, не можна не звернути уваги взагалі на вашу шапку. Ну, ми ж дівчата, так. Ми ж не можемо дівчата, секрет. І ви виглядаєте як така казкова героїня, не знаю, ельф чи не ельф, можливо, теж і... Така чарівна фея. Принаймні, створює настрій. Так. Мені ця шапка теж дуже створила шапочка свого часу настрій, коли я подорожувала в Естонії. Це традиційно для Естонії шапки. Такі шапки, вони 1,5 метра щонайменше, ну я сама трошки більше, ніж ця шапка за ростом. Але вона дуже функціональна, бо насправді нею можна огорнутися і зробити шарф. Чи так, чи там, чи інакше. Мультифункціональна шапочка. Так. Дуже оригінально. Це такий, певний, must-have, слухає. Дивіться, дуже або навіть так, коли не одразу здогадаєшся, що це шапка і шарф, ніби комплект. Що це не комплект, це навіть. І найкласніше, це коли знімаєш шапку, вдягаєш туди руку і починаєш гротися, бо це хтось такий, хто приходить до дітей, і можна одразу розважити. Я дуже люблю такі от штуки, які мультифункціональні, додають настрою. Мені здається, що це саме
то, що треба от на такі особливі період. Дні, і саме от таке добро, відкритість додати у спілкуванні. Ми починали нашу розмову з прекрасних подарунків та певного такого хендмейду. Чи вважаєте ви, як людина, яка все життя працює з дітьми, з дитячою літературою, чи вважаєте ви, що це, що хендмейд разом у родині, наприклад, батьків із дітьми, там, викладачів, старших братів та сестер, позитивно впливає на дитячий розвиток та на моторику? Яка ваша думка? Це просто мусить бути. І так було в моєму дитинстві, я так згадую, що мене призвело до того, що я цим займаюся, певне, і те, що батьки приділяли, і бабусі приділяли цьому увагу, і, власне, я відтоді навчилася от такого різноманіття. І це дуже важливо зараз, тому що це дійсно такий от момент, коли сам на сам можна щось навчитися, ну, або в родині, або з мамою ліпити пряники. Ну, це ж клас, це ж якраз те, що треба, от не треба ніякого додаткового пластилину чи якихось там інших задач, а от розвиває фантазію, знов-таки, отакі. І знов-таки той момент, коли можна про щось потаємне поговорити. Це дуже важливо, і цього бракує, і хай тобто воно буде більше. Це спонукає до спілкування у родині. Так, так. А які ще були ваші, наприклад, родинні традиції у свята Святого Миколая? Ви знаєте, так сталося, що коли я була маленькою, тоді про Миколая не згадувалося, тим більше я жила в Херсоні. Там менше якось було традиція, але от коли я потрапила на Західну Україну, звідки родом чоловік, от там вже я дізналася більше і пісень, і традицій. Більше того, я почала вивчати це все і разом з дітьми збирала ватагу, я працювала певний момент в школі, і от ми ходили і колядували, і щедрували, і подарунки робили, і одяг робили. Це дуже добре, коли от є традиції, є такі от цікавинки, є кому передавати і гуртувати навколо цього дітей. Це така от тяглість часів цих наших традицій додає. Творча людина завжди проявляє себе яскраво. І цікаво дізнатися, які ще у вас є проєкти, які плани на 2019 рік. На 2019 рік. А давайте загадаємо разом бажання. От щойно спало на думку. Бо така прекрасна ідея. Давайте загадаємо. Бо в мене є книжка, яка стосується нашої телевежі, оскільки вона тут поруч і її видно з мого вікна. То я не могла не написати. Я вам заздрю в даний момент. Так не могла не написати казку про пані телевежу і її подорожі. Бо в мене всі казки мандрівні. Бо дійсно, коли ми виходимо в світ, пізнаємо світ, тоді відбуваються всякі чарівні дійства, дива в нашій нашому житті. Чи просто на дивані, і от, якщо це не диван Київського ранку, то у вас нічого цікавого не станеться. Особливо біля телевежі. От я вже просто заінтригована, що ми маємо і от робити. Я дуже хочу, щоб ця книжка нарешті вже була видана і потрапила до дітей. Ну, про неї навіть вже знає директор телевежі, про цю історію читала, сказав, що дуже класно. І оскільки я фізик, там дуже багато цікавинок технічних, вони вже всі перевірені, все відповідає нормі. Слухайте, і ілюстратор, і фізик. Давайте зробимо цю книжку. Ви чарівниця. Тобто це ми загадуємо бажання, щоб ця книжка, щоб ця книжка стала. Давай. Так. Давайте на рахунок три. Можемо там. Таня все змінює. Все в його, так. Головне, щоб тут було присутнє добро, і тоді точно Миколай нам допоможе. Святий Миколай, допоможи нам здати книжку про телевежу. Все. Все буде добре, все здійсниться обов'язково. Насправді треба знати світ, який навколо, і не треба ходити шукати десь, а просто озирнися поруч і все буде цікаво, яскраво і тут. Тобто це з ваших таких найближчих планів, щоб вийшла ця книжка. Так. Це так з глобальних планів. Наскільки ми знаємо, що у вас ще був такий проєкт, як «Щаслива мапа України». Так. Давайте поговоримо про нього, як довго він тривав, що це взагалі за проєкт. Та й чи завершився він, чи триває зараз? Цей проєкт склався разом з книжкою «Агент безпеки Ромчик» або «Експрес щастя», там, де за три дні хлопчик з друзями хотів буквально за три дні зробити всіх щасливими. Як йому вдалося, це окрема історія. Ця книжка, певно, є в вашій читальні, бо тут же ж є ще читальня у вас, так? Чи як саме так, у нашому хабі є певна читальня. І, власне, коли читачі, діти, так, читали цю книжку з усієї України, то я запропонувала їм гуртуватися в команди і не тільки виконати ті завдання, які є в книжці для читачів від агентів безпеки і агентів
щастя. А і подорожувати віртуально містом Рівне, в якому відбувається дія в книжці, а разом з тим розказати, що є в вашому місті, що от в тій містині, де ви живете, в тому селищі, що є цікавого, унікального для України. Скласти мапу цікавих моментів з кожного міста. І з цього складалася мапа, і там були надзвичайні речі. Зараз більше 20 об'єктів з 11 областей України вже є. Але я поставила себе мету. Я завжди так підвищую планку і собі задачі придумую, ну і разом з тим дітями читачам, щоб всі області долучилися. Тому от цей проєкт, наступний етап, масштабна мрія та ціль на 2019. Ну, неможливо представити Україну частиною областей. Треба всі, я так подумала. Так, ну, теж... Ми вас підтримуємо. І бажаємо вам, щоб у вас і склалося. Бажаємо успіхів. А зараз дуже хочемо, щоб ви привітали усіх наших глядачів з Новим роком і побажали. Передав свої власні побажання до них. Звісно, в такий день хочеться побажати добра кожному. І воно точно є в житті кожної людини, навіть коли попри якісь моменти не завжди це видно і відчувається. Добро точно є. Чим більше ми будемо відкриті до світу і створювати більше добра, тим його буде, звісно, більше. Воно буде перемагати і додавати впевненості у завтрашньому дні, вірі в те, що можна здійснити щось краще, яскравіше в нашій країні, додати того щастя, того радості, добробуту, до якого ми прагнемо. Для того просто треба трошечки додавати щодня добра, чого я всім бажаю. Ось саме так, на такому позитивному девізі ми дуже дякуємо нашій прекрасній гості, яка була у нас у студії. А на годиннику у нас уже 8 година. Так, київський ранок триває, і Катерина Сидорчук вже готова розповідати вам про новини.